У селі Привітне Локачинської громади 31 травня зустріли тіло героя Юрія Данильчука. Загиблого воїна вийшло зустрічати з квітами та молитвами все село. Фото з зустрічі загиблого захисника опублікували у фейсбук-спільноті «Привітне сьогодні». Відомо, що старший сержант Юрій Данильчук загинув у результаті танкового обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.